Вчора правоохоронці затримали чоловіка, який погрожував підірвати багатоповерхівку. 23 автобуси за 75 мільйонів гривень. Миколаївська міська рада оформила лізинг на транспорт. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В Інгульському районі поліцейські затримали миколаївця, який намагався підірвати багатоповерхівку. Близько 14.00 на спецлінію 102 зателефонував чоловік, який повідомив, що хоче підірвати 9-поверховий будинок на вулиці Новобузькій в Інгульському районі. 102 поліція, оператор Тетяна Слухова. Ви забудете приймати? Ви забудете приймати? Мені з тою цілею, що у мене весь газ відкритий. Я сейчас взорву весь дом. Вы понимаете, что вы можете убить посторонних людей? Да, да. Я лично понимаю. Скажите, пожалуйста. Поэтому я не хочу жить и просто вам даю шанс найти где-то. На місце прибули патрульні поліцейські, керівництво районного відділу поліції та співробітники слідчо-оперативної групи. Спеціалісти вибухотехнічної та кінологічних служб Головного управління Національної поліції, рятувальники та медики. Через можливу загрозу життю людей та наявність запаху газу в будівлі, правоохоронці евакуювали мешканців багатоповерхівки. Після вимог поліцейських відчинити двері, чоловік погодився впустити у оселю лише працівників газової служби. Тоді правоохоронці затримали 40-річного чоловіка. А вы не думали, что могло пострадать очень много людей? В результаті чоловіка було доставлено до відділку поліції та затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловікові інкримінується замах на умисне вбивство двох або більше осіб. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Найближчим часом вирішуватиметься питання про повідомлення чоловікові про підозру вчинені злочину та обрання міри запобіжного заходу. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді підписали меморандум на придбання 23 автобусів в лізинг. 75 мільйонів гривень міська рада має повернути до 2022 року. Меморандум йдеться про автобуси МАЗ середньої місткості. Після оформлення всіх документів новий рухомий склад передадуть на баланс комунального підприємства «Миколаївфастранс». Попередньо це має відбутись за календарний місяць. На підприємстві розпочали пошук водіїв, обслуговуючого персоналу та диспетчерів. Загальна вартість 23 автобусів становить 73 мільйони 305 тисяч 600 гривень. За один автобус вартість 3 мільйона 180 тисяч 200 гривень. І, скажімо так, повна дедлайн, коли ми повинні розрахуватися за ці автобуси, це до 27 лютого 2022 року. Якщо перевізники не будуть мати можливості або бажання, так перше, бажання не будуть мати покращувати свою послугу, ми просто будемо заключати договори з власниками транспортних засобів, я маю на увазі маршрутників, хлопців, наших сусідів, які з вами їздять за кермом, і будемо з цими людьми на це підприємство, на Миколаївфастранс, робити персональні договори і забирати маршрути, і на маршрути ставити це підприємство, проводити новий конкурс і ставити туди маршрут комунальне підприємство. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8.00. Залишайтеся з нами.